У Рівненському міському будинку культури Іванна Місюк працює завідувачкою канцелярії і займається кадровою роботою. Водночас розповідає, що з дитинства любить співати і навіть пише власні пісні. Після початку російської агресії проти нашої держави вона написала нову пісню під назвою «Україна». Слава нашим героям! Це був березень, це якраз була така активна фаза бойових дій, коли тільки розпочалася війна. Це постійно сидиш, телефон, телевізор, телевізор, телефон. Коли ти дивишся, що руйнуються міста, гинуть люди, так? І ти слідкуєш за тими всіма подіями і десь чекаєш якийсь світлячок, якусь таку позитивну новину, що це воно, що рано чи пізно це закінчиться. Це якби такий крик душі, це якби біль такий, якби сам з моєї душі якби вирвався. Ми сильний народ, ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Музику і аранжування пісні зробив рівненський композитор Іван Рокіщук. Відеокліп на неї створили оператор Дмитро Максимчук та режисерка Інна Лагнюк. Головну роль у ньому виконала сама Іванна Місюк. По режисурі я мала бути якби головна героїня цього відео, і я, так як мама, мала зустрічати солдата, свого сина, якби, тобто він повертається з війни. Потрібно було наскільки по-справжньому зіграти, так як мама, так його якби обійняти, якби. Щоб це були наскільки такі зворушливі моменти. Ну, я думаю, що в мене все вийшло. Відеокліп Іванни Місюк на пісню «Україна» можна переглянути на офіційних сторінках міського будинку культури на Ютубі та Фейсбуку. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.